Сьогодні Карпати це ідеальне місце для відпустки, гарних чанів, швидкісних трас та красивих фото в інстаграм. Затишні готелі створюють ілюзію безпечної привітної казки. Але для людей, які жили тут 100 або 200 років тому, ці гори не були курортом. Вони були щоденним, суворим випробуванням на міцність. Уявіть собі, до найближчого сусіда кілька кілометрів через непролазний темний ліс. Зима тут триває до півроку. Снігу намітає по самі дахи, повністю відрізаючи вас від всього навколишнього світу. А вночі під вашими вікнами виють голодні вовки, шукаючи слабке місце в обороні вашого двору. Лікарень немає, поліції немає, є лише ви, дика природа і духи, в яких тут вірили, набагато більше, ніж у владу далеких імперій. Ви на каналі Контури Історії, і сьогодні ми розкодуємо справжнє неприкрашене життя українських верховинців. Як будували хати фортеці, чому мольфарів боялися більше за смерть, і як старі народні традиції та пісні допомагали просто вижити. Перш ніж ми вирушимо у засніжені гори 19 століття, хочу подякувати всім, хто підтримує контури історії. Створення таких глибоких розслідувань і робота з архівами вимагає багато часу. Якщо ви хочете стати меценатом каналу і допомогти нашій історії звучати гучніше, реквізити є в описі під відео та зараз у вас на екрані. А ми починаємо наше занурення. Підписуйтесь на канал Контури Історії, щоб не пропустити нові випуски. Життя в горах починалося з оборони. Типовий двір, гуцула чи бойка – це не просто хата з паркану, яку ми звикли бачити в рівнинних селах. Це була справжня дерев'яна фортеця, яка називалася Гражда. Чому саме фортеця? Бо небезпека чигала звідусіль. Житло, господарські прибудови, комори та хліви для худоби будувалися так, щоб утворити суцільний замкнений квадрат. Ззовні ця споруда нагадувала неприступний редут із високими глухими стінами з масивних колод. Вікна прорубували лише у внутрішній двір, а назовні дивилися тільки глухі зруби. Єдиним входом були масивні дерев'яні ворота, які надійно замикалися на ніч. Така архітектура виникла не від хорошого життя. Це була пряма відповідь на виклики дикої природи. Коли в Карпати приходила справжня зима, вона приносила із собою люті морози та хуртовини, які могли тривати тижнями. Снігу іноді намітало стільки, що він сягав даху будинку. За таких умов вийти за межі двору було не просто складно, це було смертельно небезпечно. Але завдяки гражді сім'я могла жити в абсолютній автономії. Усе найнеобхідніше – дрова для печі, запаси їжі, вода з криниці, яка часто копалася прямо на подвір'ї, та вся худоба знаходилася всередині цієї цитаделі. Можна було тижнями не виходити за ворота, пересуваючись від хати до стайні під спеціальними навісами, які захищали від снігу та пронизливого вітру. І був ще один дуже вагомий аргумент на користь таких стін – хижаки. Зимові Карпати належали вовкам та ведмедям. Голодні зграї, гнані лютим морозом, часто спускалися до людських осель. Вони ставали настільки сміливими, що підходили впритул до стін, вишукуючи щілину або якесь слабке місце. Втрата корови чи кількох овець у ті часи означала для родини перспективу голодної смерті. Тому Гражда була не просто архітектурним стилем, вона була просто єдиним шансом зберегти своє майно, свою худобу і, зрештою, своє життя. Щоб ви не думали, що це була якась романтична ідилія, давайте подивимося правді в очі. До кінця 19 століття багато таких хат були курними. Це означало, що дим від печі йшов не в димар, а прямо в кімнату, збираючись під стелею і виходячи через спеціальні отвори у даху або просто через прочинені двері. Уявіть цей їдкий запах диму, що назавжди в'їдався в одяг, волосся та шкіру. Стіни під стелею були чорними від сажі.
спали часто покотом, великими родинами в одній кімнаті. Іноді, в найлютіші морози, молодняк худоби, слабких телят чи ягнят забирали прямо в хату, щоб вони не замерзли насмерть. Це був суворий, брутальний побут, де на першому місці стояла не санітарія чи якийсь там комфорт, а банальне фізичне виживання будь-якою ціною. Усередині такої хати центром всесвіту ставала піч. Вона не лише гріла, на ній спали, в ній готували їжу, біля неї сушили одяг і пряли вовну довгими зимовими вечорами. Потріскування дров і тьмяне світло каганця створювали ту саму атмосферу, в якій народжувалися найстрашніші та найзагадковіші карпатські легенди. Стіни Гражди надійно захищали родину від холоду та диких звірів. Вони створювали ілюзію повного контролю над своїм маленьким світом. Але горяни добре знали, товсті дерев'яні колоди можуть врятувати лише від того, що можна побачити, помацати чи вдарити сокирою. А як щодо того, чого побачити не можна? З чим неможливо битися зброєю? Там, де закінчувався двір Гражди і починався темний, прадавній ліс, вступали в дію зовсім інші закони. Закони невидимого світу. Там, де закінчувалися надійні стіни Гражди, починався світ, який людина не могла контролювати. Світогляд гірських українців того часу був унікальним і дуже складним міксом ортодоксального християнства та глибокого прадавнього язичництва. Гори здавалися їм живими. Ліс дихав, вітер мав наміри, а гірські ріки мали власний, часто жорстокий голос. Для горянина природа не була ресурсом, як для сучасної людини. Вона була могутньою сутністю, з якою треба було домовлятися. Кожен крок за межі власного двору супроводжувався десятками дрібних ритуалів. Ви не могли просто так взяти сокиру, піти в ліс і зрубати дерево на нову хату. Дерево вважалося живим. Перед тим, як зрубати старий дуб чи смереку, чоловіки просили в нього вибачення, залишали підношення, пояснюючи лісу, що беруть деревину не з жадоби, а виключно заради виживання родини. За карпатськими повір'ями, якщо зрубати скрипуче дерево або дерево, в яке вдарила блискавка, то духи помстяться, і нова хата принесе господарям лише хвороби та смерть. Навіть під час закладання фундаменту Гражди під кути обов'язково клали монети для багатства, вовну для тепла та ладан для захисту від нечистої сили. Темні, непролазні хащі Карпат стали домом для цілого пантеону міфологічних істот. І це не були добрі персонажі з казок. Це були прямі уособлення смертельних небезпек, які чатували на людину. Люди щиро вірили, що в лісах блукає чугайстер, високий дух лісу. Пастухи на полонинах вірили, що він може захистити їх від мавок, але водночас міг запросити подорожнього до танцю і затанцювати його до смерті. А мавки, душі померлих нехрещених дітей, заманювали юнаків у хащі або в стрімкі гірські потоки. Боялися і босоркань, карпатських відьом, які, за повір'ями, могли відібрати молоко в корів або наслати мор на худобу. Сьогодні ми з вами розуміємо, що за цими легендами стояв банальний страх перед, допустимо, гіпотермією, втратою орієнтиру в тумані, невідомими хворобами тварин або падінням у річку. Але тоді ці страхи мали конкретні імена та обличчя. У такому світі, повному невидимих загроз, звичайна людина була просто беззахисною. Тому кожне село, кожна громада потребувала посередника. Того, хто міг би стати на межі світів і домовитися зі стихіями. І тут на сцену виходять найзагадковіші фігури карпатської історії – мольфари. Слово мольфар сьогодні часто використовується як бренд для приваблення туристів. Але 100 чи 200 років тому це була не розвага, це була найвпливовіша людина на десятки кілометрів навколо. Мольфар не був просто сільським знахарем. Це був одночасно суддя,
лікар, психотерапевт і навіть метеоролог. Влада в імперіях змінювалася, приходили одні, йшли інші, але реальна, беззаперечна влада в горах часто належала саме цим людям. Мольфари мали чітку спеціалізацію, яка відповідала головним страхам горян. Були хмарники або градівники. За переказами вони могли відганяти градові хмари від посівів. Для нас це звучить просто як містика, але для Гуцула втрата врожаю через град у горах означала неминучий страшний голод взимку. Тому людина, здатна розігнати хмари, цінувалася просто на вагу золота. Були гадірі, які заклинали змій і лікували від їх укусів, що було критично важливо для пастухів на високогірних полонинах. Для своїх ритуалів вони використовували громовицю, шматок дерева, в яке вдарила блискавка, або спеціальні ножі чи пилики, якими символічно розтинали грозу. Вони ж знімали вроки, лікували травами і вирішували конфлікти між сусідами. Ви можете запитати, як дорослі, загартовані важкою щоденною працею люди могли в це все вірити? Відповідь лежить у площині психології виживання. У світі, де немає антибіотиків, де немає рятувальників, де стихія може знищити твій дім і забрати життя буквально за кілька хвилин, віра в надприродне була своєрідним захистом, ну, власне, таким якби захисним механізмом. Це була єдина доступна людям психотерапія. Мольфар давав горянам ілюзію того, що хаос дикої природи можна якось контролювати, що хворобу можна відшептати, а грозу відігнати. Ця віра допомагала не збожеволіти від постійного страху і давала надію там, де просто якісь раціональні шанси на порятунок дорівнювали нулю. Але магія, ритуали і віра в духів була не єдиним способом захисту. Горяни використовували ще один набагато матеріальніший метод оберегу, який ми сьогодні часто сприймаємо просто як красиве національне мистецтво. Але насправді це була складна система стародавнього кодування. Ми звикли сприймати народні пісні як розвагу або обов'язковий фольклорний елемент на свято. Але для мешканців Карпат століття тому звук мав зовсім інше, життєво важливе значення. Гори створюють тотальну ізоляцію. Коли між сусідніми хатами кілометри густого лісу та глибокі ущелини, ти не можеш просто піти в гості, щоб попередити про небезпеку. Саме тут на допомогу приходив звук. Трембіта, яку ми сьогодні знаємо переважно як екзотичний музичний інструмент, насправді була гірським мобільним телефоном 19 століття. Це був найшвидший засіб зв'язку. Залежно від мелодії, ритму та тривалості звуку, який міг лунати на десятки кілометрів, верховинці передавали найважливіші повідомлення. Трембіта сповіщала про народження дитини, скликала громаду, попереджала про наближення ворога або ж тужливо повідомляла про смерть когось із сусідів. А старі протяжні пісні, які часто співали жінки під час важкої роботи, виконували роль своєрідного історичного архіву. У світі, де більшість людей не вміли читати і писати, саме через пісню з покоління в покоління передавалися знання про минуле, героїчні вчинки опришників, жорсткі правила, моралі та застережень. А тепер подивіться на традиційний одяг горян. Це не просто красивий, яскравий етнічний стиль для сучасних фотографій. Кожен елемент цього вбрання створювався століттями і мав чітку практичну функцію, продиктовану суворим кліматом. Візьмемо, наприклад, через широкий шкіряний пояс, який носили чоловіки. Він часто був прикрашений металевими пластинами і виглядав дуже і дуже переконливо. Але його головна мета – фізичний захист. Працюючи на лісоповалі, піднімаючи важкі колоди, чоловіки потребували надійної фіксації хребта. Через працював як сучасний важкоатлетичний пояс, захищаючи спину від зривів і травм. Крім того, у ньому ховали гроші, кресало та зброю. Це була справжня броня і розвантажувальна система горянина. Кептар,
хутряна безрукавка, був ідеальним терморегулятором. Він надійно зігрівав груди та спину, але залишав руки абсолютно вільними для роботи з сокирою чи косою. Умови диктували форму, і ця форма була доведена просто до абсолютної досконалості. Проте найцікавіше починається, коли ми розглядаємо карпатський орнамент. Те, що ми зараз називаємо просто українським народним розписом чи вишивкою, для наших предків було складною системою символів. Це був справжній візуальний код нації. Уявіть собі сорочку не як одяг, а як оберіг. Люди вірили, що через відкриті частини тіла, шию, зап'ястя, поділ до людини може проникнути хвороба або зла сила. Саме тому ці місця найщільніше вкривалися вишивкою. Геометричні візерунки не вишивалися навмання. Ромб символізував засіяне поле і родючість. Хрест був найсильнішим захистом від нечисті. Хвилясті лінії означали воду, перше джерело життя. Кожна сорочка була ніби захисною молитвою, записаною нитками на полотні. Теж, власне, стосується і різьби по дереву. Карпатські майстри прикрашали все від масивних балок у хаті, гражді до дерев'яного посуду та скринь. Вони вирізали солярні знаки, символи сонця, які мали принести в дім світло і тепло, захистити його мешканців від довгої зимової темряви. Коли чужі імперії забороняли українську мову, коли знищували книжки та намагалися переписати історію, саме цей код, зашифрований у протяжних піснях, у червоно-чорних нитках на полотні та в глибоких зарубках на дереві, дозволяв зберегти ідентичність. Традиції були не просто звичкою чи естетикою, вони були фундаментальним інструментом виживання нації. Орнаменти і пісні зберігали душу. Але що було робити з крихким людським тілом? Сьогодні ми часто уявляємо горян минулого як абсолютних богатирів, людей із незламним залізним здоров'ям. Але правда полягає в тому, що це здоров'я було результатом жорстокого, безжального природного відбору. Слабкі в Карпатах просто не виживали. Уявіть собі ситуацію. Ви живете у своїй надійній хаті гражді, а до найближчого великого містечка з кваліфікованим лікарем 50 кілометрів через перевали. Влітку це кілька днів важкого шляху на возі. Взимку це абсолютна неможливість. Кожен день у горах був пов'язаний із колосальним ризиком фізичної травми. Основною роботою для багатьох чоловіків був лісоповал і сплав лісу гірськими річками. Тих, хто сплавляв ліс, називали бокорашами. Це була одна з найнебезпечніших професій у Європі того часу. Чоловіки в'язали величезні стовбури дерев у плоти, дараби і мчали на них по бурхливій крижаній воді серед гострого каміння. Один неправильний рух кермом, і плід міг розбитися, покалічивши або вбивши всіх на ньому. А тепер уявіть, що під час роботи далеко в лісі чоловік ламає ногу. Відкритий перелом. Жодної швидкої допомоги. Жодних знеболюючих засобів, крім самогону. Кровотечу зупиняли тугою пов'язкою з того, що було під руками. Рану могли припекти розпеченим металом або просто засипати попелом, щоб не пішло зараження. Шину накладали з гілок і кори. Після цього травмованого треба було нести на спині або вести на санях десятки кілометрів додому. Якщо починалася гангрена, людина була вже приречена. А втрата годувальника для родини часто означала перспективу голодної зими для всіх інших членів родини. Ще страшнішою була ситуація для жінок. Народження дитини– процес, який сьогодні відбувається під наглядом лікарів та десятків приладів. У карпатській хаті був смертельною лотереєю. У кожному селі була своя баба-повитуха, яка покладалася виключно на народний досвід, молитви та трави. Антисанітарія була просто тотальною. Не дивно, що дитяча смертність була просто катастрофічною. У деяких сім'ях з 10 народжених дітей до повноліття доживали 3 або, можливо, 4 дитини.
Саме тому в карпатській міфології так багато істот, пов'язаних із душами немовлят. Це був біль, який матері намагалися пояснити і прожити через містику. І був ще один невидимий ворог, який приходив щороку за розкладом. Це голодна весна. Заготовити їжу на довгу зиму було колосальною працею. Врожаї в горах мізерні, трохи вівса, кукурудзи, картоплі. Основний раціон складався з того, що давала худоба. Але ближче до березня запаси вже вичерпувалися. Зерна ставало критично мало, сіно для худоби закінчувалося. Корів іноді доводилося підгодовувати соломою з дахів старих стайн. Люди переходили на суворий режим економії, домішуючи в борошно перетерту кору або жолудь. Дожити до першої зеленої трави на полонинах було справжнім святом. Але були ті, хто відмовлявся терпіти ці жорстокі умови і коритися долі. Так з'явилися опришки, карпатські повстанці, яких сьогодні часто романтизують як шляхетних розбійників. Але реальність була набагато жорстокіша. Тікаючи від абсолютної бідності, військової муштри, чужих імперій або через проблеми із законом, молоді, відчайдушні чоловіки йшли в дикі ліси. Вони ставали справжніми господарями гір. Опришники знали кожну карстову печеру, кожну таємну стежку. Вони грабували маєтки та купців на перевалах. Місцеві жителі ставилися до них, можна сказати, подвійно. З одного боку, вони їх відверто боялися, бо опришки жили виключно за правом сильного, але з іншого боку підтримували їх, давали прихисток і їжу взимку. Бо ці розбійники часто були їхніми синами, братами чи сусідами, які обрали шлях відкритої збройної боротьби, а не повільного покірного виживання. Це була справжня, невидима партизанська війна, яка тривала століттями. Вона ще більше переконувала горян у єдиному правилі: закон і безпека існують лише там, де ти можеш їх захистити власною силою. Ціна будь-якої помилки, чи то неправильно розрахованого запасу дров, чи легковажності на лісоповалі, чи зайвої довіри до чужинця, дорівнювала життю. Виживання в Карпатах вимагало не лише фізичної витривалості, але й феноменальної дисципліни, гострого розуму та вміння читати найменші знаки дикої природи. Життя в українських Карпатах 100 чи 200 років тому було неймовірно суворим. Це був просто щоденний, виснажливий іспит на межі людських можливостей. Але саме ці безжальні умови викували той самий унікальний гірський характер. Незалежний, впертий, абсолютно незламний. Це характери людей, які звикли покладатися тільки на себе, свій рід, свій гострий розум і свої стародавні традиції. Ці гори бачили амбітні імперії, які приходили сюди з війною і безслідно розпадалися на порох. А старі українські пісні зашифровані, в них знання та захисні орнаменти вижили. Вони лунають тут і досі, оберігаючи пам'ять про тих, хто зміг приборкати цю сувору, дику красу. Сьогодні збереження нашої справжньої, неприлизаної історії залежить від кожного з нас. Якщо це розслідування відкрило для вас щось нове, якщо ви відчули ці мурашки по шкірі від атмосфери, ви можете підтримати розвиток каналу фінансово в вигляді донату. Всі актуальні реквізити для меценатів є в описі даного відео, також зараз у вас є продубльовані на екрані в вигляді QR-кодів. Навіть найменший ваш донат – це особистий, дуже важливий внесок у те, щоб глибокого україномовного історичного контенту ставало більше і більше. Обов'язково напишіть у коментарях, яка деталь із цього жорстокого побуту горян вразила вас найбільше. Або, можливо, у вашій родині збереглися власні, незвідані історії тих часів. Дякую, що дивитесь контури історії. Почуємося з вами у наступних розповідях. Бережіть себе і слава Карпатам та слава Україні! Підписуйтесь на канал Контури історії, щоб не пропустити нові випуски.